Пані комісар, доброго дня. Хочу привітати вас в Україні, привітати вашу команду. Дякую за підтримку України. Ви зробили великий вклад у приєднання України до європейської енергомережі. Спочатку ми навіть почали експортувати електрику в Європу. І дійсно ми вважаємо, що в майбутньому можемо бути гарантерами стабільності в енергетичній системі. Але, на жаль, через ракетні удари і удари безпілотниками камікадзе з боку російської сторони по нашій енергосистемі, яка частково 30-40% була зруйнована, на жаль, через всі ці кроки агресії Російської Федерації ми призупинили це. Але, тим не менш, я вважаю і впевнений, що ми все це відновимо. Поки що є серйозні виклики, хотів би ознайомити вас з ними. Я думаю, з командою ви пропрацювали, знаєте, детально. Через цю війну у нас дефіцит в економіці, і тому нам потрібно було побудувати щось на кшталт оборонного Рамштайну, і ми почали будувати таку економічну платформу, такий економічний Рамштайн на чолі Європейського Союзу, Урсули фон дер Ляєн і Георгієвої, Міжнародний валютний фонд, а також міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І зараз ця платформа будується і почне працювати.